Шановні ніженці і ніженки, так? Ми вас любимо, ми знову у вас, ми до вас будемо ще приїжджати, не думайте, що ви так швидко від нас позбудетеся. Зараз маленька, просто легенька презентація. Той, хто не був на Слівафесті, кілька просто слів, лексичних конструкцій про те, що цього року відбувся 13-й Слівафест, який зібрав дуже багато цікавих авторів, частина з них була тут, хтось не встиг, я деко перепрошую, хто не встиг, час був не гумовий, але хто хотів, той виступив, але персонально скажу, що це був наймістичніший з усіх фестивалів, він був 13-й, він був 13 лютого, в п'ятницю, 13-те, і відзнаменувався тим, що на нім було презентовано 13 книжок українських авторів з різних регіонів України. Значить, ми зараз підемо таким, якби, швиденьким, щоб не проривати, але я хочу попросити дівчинку, щоб вона швиденько показала книжки, які ми привезли. Ярослав Орос, «Врата Сімаргла». Це міфотворення арійство. Швиденько ми проганяємо далі. «Місто Павука», Андрій Коваленко, роман про Київ з точки зору людини, якої нема в живих. Володимир Сердюк про те, що людина живе багато життів, мистецтво вмирання, яке виявляється мистецтвом кохання. Мою книжку вже трохи знають, «7 днів узел смерті», це мій роман. Наступно я буду представляти сам, не треба, роман «Острів». Цю пропускаємо. Далі роман «Острів» Гуменюка, ви вже, можливо, бачили, можливо, знаєте, роман про самотність. Це дуже класно, він не приїхав. Я Фатіхам, це теж Ярослав Орос, це теж арійство, це кльові ці. Далі поезія. Значить, Людмила Весела, це просто поезія, побігли, класна поезія, показуємо кожну. Ольга Остапчук, класна поезія. Цю не показуємо поки що. Далі це остання, на жаль, прижиттєва збірка Василя Кожелянка. Запрошую, просто хто не читав, це геніально. Це «Фонарь Діогена», це єдина у нас російськомовна книжка, бо цю людину ми дуже любимо і вона любить нас. Олекса Губський представить сам, не показуємо. Хто знає такий інструмент цимбали? Хто чув цимбали? Тарас Григорчук, поет із гір, із Гуцулії. Чувак живе, як пише. А ну слухайте цимбали. Це чупер, це бебехи, зрячі, це струни, старців, це пірвали, це знову, це дзвінка, це значить, цимбали. Це знову, це вічно, це знову, це в очі цілує, це вкриє. Це мова, це боре, це мова, це ти, це твоя Коломия. Це вічні пальцята блукальці, це глиці, оці корінціці. Ці жирли, тесани, ці пальці на цинці, на цівці. Це звірі гірські на світанні, це цурка снігів на цимброні. Це дзвонять за мертвими дзвони, це кулі цвітають у строні, бо це не це троїсті, цвіркнула дрівця, склажала. Це в цім цементованім місті, цимбали. Це поезія, прошу, Тарас Григорчук, з гір. А зараз тоді ми будемо представляти, ми будемо йти таким блоком. Зараз я сюди кличу нашого шановного гостя із славетного Харкова, це Олекса Губський, чудовий поет. Привітайте, Олекса Губський. Його книжка там є, він сам її представить. Я йому з радістю передам оцей мікрофон.